Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і ми будемо роздумувати сьогодні про спасіння. Спасіння, тому що життя людське короткочасне на цій землі, і кожен з нас рано чи пізно зустрінеться зі смертю, помре, а що далі? Тому від чого нам потрібне спасіння? Але перед тим, як ми дамо відповідь, від чого нам потрібне спасіння, звичайно, ми повинні знати, хто нас може спасти, а спасти нас може той, хто дає спасіння, а спасіння дає Господь. Дійсно, той, хто нас створив, коли ми в Едемському саду згрішили, коли ми збунтувались проти Бога, смерть прийшла на цю землю, і ми втратили відносини з Богом. Тому нам потрібне спасіння, спасіння нашої душі. Ми непослухом своїм віддали себе ворогу людських душ, дияволу. І сьогодні, коли ми приходимо до Бога, коли приходимо до того, хто є автором спасіння, до того, до кого ми приходимо, хто дає просто дар вічного життя, ми визнаємо свої гріхи, сповідуємося, приходимо до Нього в своєму серцю, в своїх молитвах і просимо: Господь, прости нас. Тому автором спасіння є Бог. Бог, який послав свого Сина Ісуса Христа, для того, щоб Він став жертвою за кожного гріхи. Бог прощає нам всі гріхи. Бог примиряє нас з собою через свого Сина Ісуса Христа. Бог дає нам мир і спокій в нашому серці, для того, щоб сказати всім нам і засвідчити, що дійсно мати цю впевненість ви можете в Його Сині у вашому серці. Тому «Дії до святих апостолів», я буду читати Біблію, в 4 розділі 12 вірші написані такі слова. «І ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені під небесами. Бог послав його людям, мова йде про Ісуса Христа, щоб принести їм спасіння». Дійсно, Святе Письмо нам говорить про те, що немає в іншому нікому спасіння. Друзі, тільки Ісус Христос був дарований небом для кожного з нас, щоб спастися. Його чудодійне народження, а перед тим пророки говорили про те, що Він має прийти на цю землю. Ці пророцтва виконались всі до одного. Навіть сьогодні ми можемо спостерігати, дивитися, як багато людей народжуються для Бога. Увірувавши в Нього, змінюється їхнє життя. Дійсно, коли в життя приходить Ісус, змінюється все. Преобразування приходить людської свідомості, серце наповнюється миром. Це інші люди. Це прекрасні люди. Люди, які колись були приречені, люди, які були колись списані суспільством, стають повноцінними громадянами. Тому що віра в Ісуса народила в їхньому серці нове життя. Але ми говоримо сьогодні про спасіння. І автором спасіння може бути тільки один Господь. Він послав свого Сина, так як говорить Біблія, і через Його смерть, через Його страждання, Його воскресіння, ми можемо прийняти цей дар, увірувавши в це все, що Він зробив на хресті. Тому Біблія говорить, не шукайте. Ви можете потратити кошти, ви можете переїздити, переположити весь світ з такими запитаннями, хто є автором. Вам скажуть, там спасають, і на сході, і на заході. Вам будуть пропонувати різні речі для того, щоб ви мали якусь впевненість. Але, друзі, живий народжується у мертвих. Через прийняття Ісуса Христа в нашому серці ми мертві, але ми відроджуємося. Коли віра в Бога приходить в наше життя, ми народжуємося для нового життя. Ви дивитесь на мертвих людей, які померли в своїй совісті, свідомості, які ще живуть, але ходять як трупи по цій землі. Одні збомжувалися, інші стали від алкоголю, від наркотиків, від різних залежностей. Хтось аморальній поведінці стали як трупи, які ще ходять по цій землі. І коли приходить до них віра в Ісуса, вони народжуються. Вони стають іншими людьми, прекрасними людьми, чудовими людьми. Щось відбувається з ними. І це преобразування. Це коли живий воскреслий Ісус народжується у мертвих людях. І тому нема ні в кому іншому спасіння. Тому тільки Ісус дає сьогодні життя.
життя. І він каже, вибери сьогодні життя. Прийми сьогодні те, що сталося колись 2000 років тому на Голгофському хресті. Біблія говорить про те, що Бог послав його людям. Ви знаєте, мені сьогодні прикро дивитися, як люди відштовхують, говорять, послухайте, не зумбуйте нас. Не запрошуйте нас в якісь зібрання чи ще кудись в церкву. Друзі, йдіть до Ісуса. Все минає. Пройдуть роки. Прийдуть усі всі захоплення. В цьому тому, що ми думаємо, що в цьому зміст життя, друзі, це все нас підведе. Бог нас не підводить. Всі, хто покладав на нього вповання, не були посоромлені. І ти сьогодні можеш вповати на нього, на автора спасіння, на Ісуса Христа. Друге місце, яке я хочу зачитати, це Ефесянам. Апостол Павло Ефеській церкві пише такі слова в 2 розділі 4 вірші. Бог багатий милосердям, через його велику любов до нас, навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, він подарував нам життя разом із Христом. І ми були врятовані або спасені завдяки Божій милості або благодаті. Були врятовані і спасені. Бог воскресив нас до життя разом з Христом. Приймаючи Ісуса Христа, ми воскресаємо, друзі. Ми стаємо іншими людьми. Приймаючи з вірою те послання, яке Бог дарує нам, ми преобразовуємося. Приходить справжня трансформація нашої свідомості, нашого духа. Ми стаємо іншими людьми. Наш тоді дух направлений на іншу хвилю. Ми тоді не кормимось цього світу, з цієї системи диявольської, яка зводить сьогодні людей, яка прирікає людей на загибель. Ми беремо свої початки, своє життя, ми харчуємося сьогодні з небесного, з того, що подарував нам Господь. Ми беремо заповіді до уваги. Ми беремо в своє життя і втілюємо ті речі, які Господь нам дарує через Святе Письмо. Для того, щоб дійсно зміни прийшли в наше життя. Тому автором є Бог. Автором спасіння є Ісус. Він подарував нам себе особисто, умираючи за кожного з нас, віддаючи своє життя. Він цим хотів сказати, що любить тебе. Друге, Господь посилає нам свою благодать. Тому апостол Павло пише і каже, що це багатство милості, благості Божої, коли Бог дарує нам цю благодать. Благодать – це те, що ми не можемо заробити, відпрацювати. Це просто дар Божий. Що потрібно, щоб прийняти цей дар? Просто повірити. Повірити, відкрити своє серце, сповідувати і сказати, Господь, війди в моє серце, війди в моє життя, я хочу жити з тобою. Я приймаю тебе як автора спасіння, і я приймаю твою благодать, за яку я буду вдячний, що ти помер за мене, воскрес. І я буду чекати твого приходу, славного приходу. Ти колись народився для мене, а я сьогодні увірував в тебе, а завтра ти прийдеш за мною. Друзі, другий прихід не за горами. Ті події, які відбуваються сьогодні в суспільстві, говорять про те, що дійсно Господь гряде. Скористуйтеся цією можливістю. Зробіть свій вибір сьогодні. Дайте автору спасіння спасти вас особисто. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.